На календарі середа, 18 вересня. Інформаційна картина дня очима наших журналістів готова до вашої уваги. В студії працює Дарина Шафар. Вітаю! Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Шлюб онлайн у дії. Одруження через портал. Освітній семінар-практикум. Турбота про психоемоційний стан школярів. Забезпечення прав нацменшин. Науково-практична дискусія. Верховна Рада підтримала в другому читанні законопроєкт про збільшення бюджету цього року на 500 мільярдів гривень на військові потреби. Таким чином, видатки цього року становлять рекордні для України 3,73 трильйони гривень, написали в Телеграм. Згідно з пояснювальною запискою, пропонується скоригувати бюджет на 434 мільярди гривень, а саме збільшити видатки на 500 мільярдів гривень, з них для сектору безпеки і оборони на 495 мільярдів гривень. Та скоротити видатки та надання кредитів на 65 мільярдів гривень. Для покриття додаткових видатків передбачено збільшити доходи бюджету на 214 мільярдів гривень та фінансування бюджету за борговими операціями на 220 мільярдів гривень. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт щодо перезавантаження Державної митної служби. Законопроєкт передбачає прозорий конкурс на посаду голови митної служби та переатестацію всіх працівників. Ухвалення документу передбачає наступне: перезавантаження за зразком БЕБ, погодженим з міжнародними партнерами, прозорий конкурс на голову Державної митної служби за участі міжнародних організацій, політична незалежність голови Державної митної служби і звільнення за висновком аудиту, переатестація всіх працівників протягом 18 місяців з призначення нового голови. Половину членів атестаційних комісій для керівних посад обирають міжнародники за пропозиціями бізнес-спільноти. Підвищення зарплат на рівні закону. За словами голови правління громадської організації «Центр протидії корупції» Віталія Шубаніна, ухвалення цього закону має збільшити впродовж кількох років надходження в бюджет на 100 мільярдів гривень. Європейська інтеграція. Питання політики України в сфері забезпечення прав національних меншин на шляху до вступу в Європейський Союз. Такій актуальній темі присвятили науково-практичний дискурс в Ужгороді. За круглим столом у конференц-залі Центру культур національних меншин Закарпаття зібралися представники нацменшин та спільнот краю і органів влади, аби бути почутими з усіма питаннями та проблемами на шляху до ЄС. Детальніше про діалог розкаже Ірина Ковальчук. Реалізацію етнонаціональної політики та забезпечення прав нацменшин в умовах вступу України в ЄС та участь у цьому державних інституцій, громадських організацій нацменшин, спільнот обговорили за круглим столом під час тематичного дискурсу в Ужгороді. Дуже важливі, тому що співпраця і діалог із товариствами національних спільнот нашої області є дуже важливим. Важливим, по-перше, Україна вибрала шлях інтеграції до Європейського Союзу. Всі розуміємо, що інтеграція до Європейського Союзу дає декілька зобов'язань для України, виконання різних конвенцій, різних міжнародних договорів щодо забезпечення прав національних меншин. Позитивний момент є в тому, що був прийнятий новий закон про національні спільноти, але є ще декілька питань, як один для прикладів використання національної символіки. На жаль, регламентування використання національної символіки національних спільнот у цьому законі не є врегульовано. Важливим і проблемним питанням це є освіта. Тобто це є підтримка мови. Ми розподіляємо як на дві частини. Перша частина – це є як вивчення мови для етнічних словаків, які проживають і є корінними тут на Закарпатті, а також вивчення словацької мови як другої іноземної або для всіх бажаючих. Так, у нас є для цього фахівці, потрібно не лише підтримувати, але і бути рушіями цього. Тому що ви розумієте, що сучасне покоління, молоді люди – це є прогрес. До заходу долучилися, крім представників нацменшин краю, також і спільнот, зокрема найбільших – русинської та ромської. Один із пунктів шлях України до євроінтеграції – це буде, звичайно, визнання національності русин, як це зроблено у всіх державах Європи. Один із прикладів – у Румунії є представник русинів у парламенті. Є і представники русинів в інших європейських державах, де офіційно вже визнані національність русин. Один із таких, як кажуть, на різних камнів – це є неправильна думка після закінчення Другої світової війни,
комуністичний режим у всіх державах Європи, він створив, так би, ноу-хау, створив національність русин-українець через тире. Це було зроблено для того, щоб асимілювати русинів в цих державах. І після 91-го року, коли вже пройшла революція в цих державах, знову у переписних листах одним пунктом з'явилися русини і одним пунктом українці. Це і був шлях до визнання національності русин. Проблема освіти, вона не перший день в нашій нації ця проблема, але також і буду піднімати питання не тільки освіти, а внутрішньопереміщених осіб з житлом їхнім, тому що, на жаль, дискримінація існує по сьогоднішній день. Щоб була виконана та стратегія, яка була прийнята урядом України відносно ромської стратегії, щоб вона була в повній обсязі, почала виконуватися. Понад сотня нацменшин та спільнот історично проживають на Закарпатті. Аби бути почутими як регіональною владою, так і державою, у ході діалогу сформували рекомендації, які будуть презентовані уряду та, варто сподіватися, враховані на законодавчому рівні. Гостре питання, яке піднімають і вдало використовують наші супротивники, це чи поширюючи певну інформацію негативну в суспільстві. І ми говоримо про те, що люди мають дуже детально аналізувати ту інформацію, джерела надходження її, робити для того, щоб робити правильні висновки і не поспішати з тим, щоб суспільство розшаровувати. Навпаки, ми сьогодні маємо всі згуртуватися для того, щоб перемогти агресію зовнішнього ворога. Основні рекомендації полягають в тому, що фахівці, які діють в інформаційному полі, мають більше спілкуватися, розкривати цю тематику на дану тему, поглиблено доносити до людей про національні меншини, про їхню роль, про їхню роль саме в боротьбі з зовнішнім агресором, про те, що, незважаючи на то, до якої раси чи національності відносяться наші люди, вони всі активно включилися в боротьбу з зовнішнім ворогом. Всі закарпатці працюють на одну задачу, на перемогу. Про це потрібно говорити, доносити широкому загалу людей, щоб закарпатці знали, що ми єдині, і ми на сьогоднішній день маємо одну задачу – це кожен на своєму місці має працювати на перемогу. Мета заходу – на основі вивчення всіх проблемних питань щодо забезпечення прав нацменшин на прикладі мультикультурного Закарпаття, адаптувати законодавство, чим забезпечити виконання вимог для вступу до ЄС. Складною складовою є освітні питання, тому що освіта на рідній мові – це базове право, проблематика використання мов національних меншин в повсякденному житті, в спілкуванні з владою. Крім цього, дуже важливою є культурна складова, тому що збереження культури національних меншин дає можливість їм розвиватися і органічною складовою культури українського народу. Угорська меншина висунула ряд питань до закону, щойно новоприйнятого закону про національні меншини спільноти в Україні. На підставі тих рекомендацій, які свого часу давала Венеціанська комісія по покращенню стану забезпечення прав національних меншин. Конструктивний діалог завершився прийняттям резолюції науково-практичного дискурсу. Кожен учасник отримав збірник матеріалів, а рекомендації стануть поштовхом до вдосконалення українського законодавства щодо забезпечення прав нацменшин. Сьогодні, 18 вересня, відбувся перший аукціон в рамках великої приватизації. На торги було виставлено 4-зірковий готель «Україна» в центрі Києва. Об'єкт має 14 поверхів, 363 номери, 6 конференц-залів, парковку та інші зручності для гостей. За оцінкою Фонду державного майна України, стартова вартість об'єкта становила понад 1 мільярд гривень. У ході трираундового аукціону його вартість зросла у 2,5 рази, до понад 2,5 мільярдів гривень. Переможцем аукціону стало ТОВ «Ола Файн», засноване 2021 році. Основним видом його діяльності, як свідчать дані «Ю-Контрол», є надання в оренду і експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна. Розмір статутного капіталу компанії – 768 тисяч гривень.
Депутати Верховної Ради України не ухвалили постанову про дерусифікацію назв 333 українських населених пунктів. За проголосувало 208 нардепів із необхідних 261. Після проваленого голосування парламентарі блокували трибуну. Парламентарі вимагали зібрати погоджувальну нараду і повторно винести на розгляд постанову щодо декомунізації та деколонізації. У притулку для дітей Служби у справах дітей Закарпатської ОВА у селищі Батьово Берегівського району виявили порушення прав дітей. За інформацією відомства, представник омбудсмена України Дмитра Лубінця в Закарпатській області Андрій Крючков разом з командою здійснили повторний моніторинговий візит до притулку для дітей Служби у справах дітей Закарпатської ОВА з метою перевірки усунення виявлених ще у 2021 році порушень. Проте у притулку для дітей виявили ряд порушень. Порушено право дітей на освіту, які не є носіями угорської мови та мають навчатись у 10-11 класах. Позбавлені права на освіту, оскільки в населеному пункті, в якому розташований притулок, для учнів 10-11 класів наявний загальноосвітній заклад 1-3 ступенів лише з угорською мовою навчання. Дистанційне навчання не організовано. Діти шкільного віку, які перебувають у притулку та відвідують Батівську гімназію та Батівський ліцей, не забезпечені харчуванням. Не облаштовано жодного робочого місця для виконання домашніх завдань, пов'язаних з використанням комп'ютерної техніки. Не мають доступу до інтернету, написання рефератів, створення презентацій тощо. Порушено право на достатній життєвий рівень. Усі спальні кімнати дітей уражені пліснявою та потребують капітального ремонту. Практично у всіх приліжкових тумбочках відсутні особисті речі дітей та засоби особистої гігієни. Не організовано розважальних заходів для дітей, окрім перегляду фільмів і мультфільмів. Не проводяться жодні групові спортивні або розважальні активності. Порушено право осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення. Будівля притулку не пристосована до потреб осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Порушення права дітей на життя та безпеку. У закладі відсутні захисні споруди та будь-які обладнані приміщення, які мають забезпечувати можливість безпечного перебування вихованців та персоналу закладу під час повітряної тривоги. Окремі порушення прав дитини, які виявили в притулку Офісом омбудсмена України ще у 2021 році, станом на 2024 рік не усунено. За результатами візиту будуть відповідні акти реагування Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та підготовлено звіт з рекомендаціями щодо усунення виявлених недоліків, йдеться у повідомленні. В Україні запустили сервіс «Шлюб онлайн». Українці можуть одружитися по відеозв'язку через портал «Дія», перебуваючи у будь-якій локації планети. Увесь процес реєстрації акту цивільного стану подружжя відтепер проходить у застосунку від подання заяви до одруження. Ініціатива Міністерства цифрової трансформації до вподоби українцям, особливо військовим. Спочатку застосунок тестували, а з 9 вересня запрацював наповну. Так, за перші 3 дні понад 400 тисяч пропозицій зробили користувачі у Дії своїм обранцям. Як все працює на ділі, дізнавалась Ірина Ковальчук. Від пропозиції руки та серця до церемонії одруження українці відтепер можуть побратися онлайн, перебуваючи у будь-якому куточку світу. В Україні запустили новий сервіс у Дії. Я рекомендую завжди оновити застосунок «Дія», тому що там з'являються нові сервіси і треба оновлювати застосунок. І ми знаходимо тут, бачите, «Шлюб онлайн», такий сервіс, знаходимо пропозицію. Бачите, тут пише «Вітаємо, Олександре, зробити пропозицію». Щоб запропонувати руку, натисніть на кнопку «Зробити пропозицію», кохана людина отримує сповіщення з пропозицією «Отримати за 14 днів». Спробуємо. Бачите, тут є пропозиція одружитись, тут ми надсилаємо пропозицію партнеру, ну і чекаємо відповідь партнер. Друга половинка має відповісти нам напротязі 14 днів. Після тестування сервіс запрацював наповну з 9 вересня 2024 року. Тільки за перші 3 дні пропозицію онлайн надіслали своїм коханим понад 400 тисяч користувачів. Щоправда, позитивну відповідь отримали 50 тисяч. І 1247 пар подали заяви про шлюб.
Вважаю, що це буде досить такий популярний сервіс, тому що не потрібно буде їздити, шукати там, займатися бюрократією. Це можна зробити буде в Дії досить швидко. І вважаю, що це буде корисний і дуже класний сервіс, якого, напевно, немає навіть у світі зараз. Це унікальна пропозиція для наших військових, які зараз знаходяться на передовій. Онлайн-шлюб у Дії – ініціатива Міністерства цифрової трансформації. Аби одружитися на відстані, нареченим потрібно відповідати таким умовам – бути повнолітніми громадянами України, мати паспорт чи ID-картку або закордонний паспорт, верифікований податковий номер і не перебувати у зареєстрованому шлюбі. Якщо має місце розлучення, то відомості про розірвання шлюбу повинні бути внесені у відповідний державний реєстр. Крім цього, наречені повинні оприділитись з прізвищами. Вони мають право залишити своє дошлюбне прізвище, мають право обрати прізвище одного з партнера чи зробити прізвище подвійне через дефіс, як воно записується потім в свідоцтві. Система сама автоматично вкаже їм дати, які є вільні для проведення церемонії. Наречені визначаються з датою і підтверджують реєстратору, що бажають провести реєстрацію онлайн-шлюбу там за такою вільною датою. У день весілля у Дії з'явиться посилання, за яким треба підключитися на онлайн-церемонію, де на наречених чекатиме працівник цифрового ДРАЦУ. Процес одруження займе до півгодини. Незалежно від того, чи ці наречені будуть сидіти поряд один з одним, чи ці наречені будуть за 1000 кілометрів один від одного в різних куточках світу, головне, щоб вони сказали так один одному. Цього достатньо для церемонії шлюбу. Лише після цифрового підпису обома нареченими шлюб вважається укладеним. Далі справа за малим – отримати свідоцтво про одруження. Наречені мають право обрати спосіб доставки. Вони його отримають на Укрпошті або кур'єр принесе таке свідоцтво додому. Через декілька днів дані оновляться і інформація про укладений шлюб та видане свідоцтво буде відображена в застосунку Дії. Так, постановою Кабінету міністрів від березня 2024 року визначено, що це є цифровий офіс, як я вже сказала, Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції України, і наразі законно працює лише він. Закарпатці, звичайно, можуть і подають, я впевнена, подають і одружують їх, але це все відбувається в цифровому офісі. Варто додати, якщо хтось з наречених передумав укладати шлюб, заяву можна скасувати так само онлайн через Дію, а потім при нагоді подати повторно. Прикордонники Чопського загону спільно зі співробітниками міграційної поліції викрили ще одну схему незаконного переправлення осіб призовного віку з України до Словаччини. Двох місцевих, які за грошову винагороду у розмірі 1000 євро погодилися перевести через державну межу жителя Черкащини. Разом з клієнтом затримали у районі населеного пункту Палать-Комарівці Ужгородського району. Оперативники разом з прикордонним нарядом відділення Палать-Комарівці та поліцейськими затримали на ділянці відповідальності трьох осіб чоловічої статі, які рухалися в бік кордону. Один з них – юнак, якому щойно виповнилося 17 років, виявився пособником організатора переправлення. У ході перевірочних заходів оперативники встановили, що організатор схеми сконтактувався з черкасцем через соцмережі та запропонував послугу з переправлення. Він разом з пособником забрали чоловіка з Ужгорода власним транспортом, потім пересадили у таксі та доправили до прикордонного села Палать-Комарівці. Там на місці юнак мав розвідати обстановку та провести клієнт та до кордону зі Словаччиною. У затриманих вилучили мобільні телефони, паспорти громадян України для виїзду за кордон та грошові кошти в сумі 1150 євро. Чоловіків доставили в прикордонний підрозділ. Після встановлення всіх обставин справи чоловіка, який мав намір у незаконний спосіб залишити територію України, буде притягнуто до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 204.1 КУПАП. На адресу Ужгородського райвідділу Головного управління Нацполіції в Закарпатській області також направлено повідомлення про виявлення ознак кримінального правопорушення, передбаченою частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Тривають слідчі дії.
Правоохоронці затримали зловмисників, які завозили метамфетамін із-за кордону та торгували ним на Закарпатті. Як повідомили в поліції Закарпаття, членами наркоугрупування були восьмеро закарпатців. Це 48-річний організатор, двоє його співорганізаторів, а також п'ятеро безпосередніх виконавців. За версією слідства, метамфетамін зловмисники ввозили в Україну на власних авто через один із пунктів пропуску в межах Закарпатської області. Для цього в автівці вони облаштували так звані сховки. Далі збували товар під час особистих зустрічей з клієнтами. Під час обшуків у наркоторговців правоохоронці вилучили фасований метамфетамін, канабіс, 10 автомобілів, якими користувалися наркоторговці, зброю, а також готівку на загальну суму майже 1,5 мільйона гривень. Сімох підозрюваних правоохоронці затримали. Щодо ще одного чоловіка, який наразі перебуває за кордоном, в поліції готують матеріали для оголошення його в міжнародний розшук. Наразі зловмисників поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Контрабандиста закарпатські митники спіймали на гарячому на КПП «Малий Березний». Закарпатець заховав 650 пачок сигарет, щоб провести їх до Словаччини. Під час поглибленого огляду автівки митники виявили кілька спеціально виготовлених сковків з прихованими цигарками з акцизними марками України. Аби дістатись до сховків, митникам довелось розрізати нижню частину автівки. За скоєне на чоловіка очікує накладення штрафу у розмірі 100% вартості сигарет та їх конфіскація разом з автомобілем. Створення здорового психоемоційного середовища та обговорення методів роботи з учнями, що потребують інклюзивного навчання. Шкільні психологи та керівники інклюзивних центрів краю зібралися на семінар-практикум. Цьогоріч захід приймав Широцький заклад загальної середньої освіти Виноградівської громади. Більше про перебіг зібрання та важливість піклування про ментальне здоров'я розкажуть мої колеги. Новітні підходи до впровадження інклюзивної освіти, створення безпечного освітнього середовища та піклування про ментальне здоров'я учнів та вчителів. Всі ці нагальні питання зібрали в залі Широцького закладу освіти шкільних психологів та керівників інклюзивних центрів краю на тематичний семінар-практикум. Ментальне здоров'я особливо сьогодні є надважливим. Вберігати його не тільки треба для тих, хто навчає, а тих, хто створює комфортні умови. Це керівники закладів освіти, керівники ІРЦ, це психологи, це весь педагогічний колектив. Першочергово ми надали можливість проговорити саме цю тему – психологічне здоров'я, психологічна стійкість, психологічна ментальність наших фахівців, які працюють в закладах освіти, безпосередньо в закладах ІРЦ. З кожним роком дедалі більше дітей потребують індивідуального підходу до надання освітніх послуг. Тому такі конференції дають можливість педагогам та психологам, яких безпосередньо залучають у цей процес, полегшити роботу з учнями. В нашій громаді кількість таких дітей нараховує близько 225. Вони вчаться в закладах освіти та дошкільних навчальних закладах. Відповідно до цих діток в супровід надається асистент вчителя або асистент вихователь. На превеликий жаль, тенденція погіршується і кількість таких діток збільшується, як в нашій країні, так безпосередньо і в нашій громаді та в Закарпатській області. Тому зараз цей семінар, в першу чергу, це посил до того, щоб правильно спроєктувати в майбутньому заняття з цими дітьми. Чимало школярів, зокрема у Виноградівській громаді, перебувають на інклюзивному навчанні. Тому навички, здобуті на конференції, педагоги активно використовуватимуть на практиці. Саме ментальне здоров'я дитини є важливою складовою, адже у сьогоднішній час наші діти мають великі навантаження академічні, психологічні, і тому фахівці мають максимум зусиль докладати до того, аби наші діти отримали якісну освіту, аби вони були адаптованими до сьогоднішнього життя і аби ми виховували успішних діток.
Наразі у закладах освіти Закарпаття активно працюють за програмою першої леді України Олени Зеленської «Ти як?». Спікерка, кандидатка психологічних наук Олена Бондарчук наголосила колегам, що дбати про ментальне здоров'я потрібно не лише учням, а й самим вчителям. До такого діалогу запросили Олену Іванівну Бондарчук, доктора психологічних наук, професора кафедри психології. Ми побачили на цих дослідженнях, які були проговорені Оленою Іванівною, що це є довіра, це є безбар'єрність, це створення таких відносин, толерантності між працівниками, це створення взаємодії між вчителем і учнем. А особливо це потрібно в закладах, де є діти з особливими освітніми потребами, де є діти-інваліди, які є чутливі, дуже вразливі до будь-яких змін. Керівники інклюзивних центрів зізнаються, такі зустрічі дають можливість обмінятися досвідом та вкотре покращити якість надання освітніх послуг у рамках інклюзивної освіти. Дані семінар, практикум є дуже важливим для фахівців інклюзивно-ресурсного центру та керівників, тому що ми під час війни, як працюємо із внутрішньопереміщеними особами, так і з дітками та батьками, які мають особливо освітні потреби. На превеликий жаль, їх тенденція зростає, і хочеться висловити щиру подяку Департаменту освіти і науки, безпосередньо директору Мар'яні Михайлівні Марусниць, що вона влаштовує дані тренінги для нас, де ми можемо поділитися потім досвідом із своїми колегами. Інклюзивне навчання відіграє дуже важливу роль, так як ми стараємося працювати, надавати допомогу тим діткам, не тільки діткам, а їхнім батькам, педагогам, постійно розвиваємось. І дуже сьогоднішня подія, ми дуже цінуємо і вдячні, що сьогодні такий семінар-практику, який нам дасть можливість збільшити свої знання, десь почерпнути якісь техніки, методики, щоб ми могли ефективніше працювати з нашими дітками. Опісля теоретичних обговорень психологи розділилися по аудиторіях, де мали можливість опрацювати здобуті знання та напрацювати методичні матеріали для створення безпечного освітнього середовища у власних закладах. Патрульні зупинили водія, який, рухаючись на авто ВАЗ, порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування патрульні виявили у Керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Йому одразу запропонували пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою драгера. Результат виявився позитивним – 2,39 проміле, а це майже у 12 разів перевищує допустиму норму алкоголю в крові. На порушника склали адміністративні матеріали за частиною 1 статті 130 та частини 5 статті 121. Першої КУПАП. 13 вересня чоловік пішов з дому на рибалку та не повернувся. До пошуків залучали водолазів. Як зазначають правоохоронці, 14 вересня зниклий пішов на рибалку та не повернувся. До пошуків залучили водолазно-рятувальне відділення загону спецпризначення міста Ужгород. Наразі пошуки призупинені для встановлення обставин працівниками поліції. Надалі їх продовжать. У річному вимірі інфляція в Україні прискорилася приблизно на 5%, а це означає зростання споживчих цін на продукти харчування. Особливо це відчутно восени, коли відходять сезонні овочі та фрукти місцевого зростання і починається сезон експортованих. Що подорожчало, що подешевшало, у чому причини та чого чекати від цін далі, дізнавалася Тетяна Безсонова. Початок осені завжди означає підвищення цін на найбільш уживані харчові продукти. Промоніторимо ситуацію на ринку та дізнаємось, чи зросли ціни цьогоріч. Продукт, без якого не обходиться жоден стіл – хліб. З початку року він здорожчав приблизно на 5 гривень і тепер в середньому вартує 48 гривень. Збираємо канапку, до неї – ковбаса та сир. Ціни на них кусаються, бо у вересні значно підскочили вверх. На сири, на колбаси. Поступово. Раз на 5%, потім ще на 5%. І виросли. А молочка взагалі вся. Ну, навіть не 5%, а більше. На 10-15%. Да, виросли. Також значне здорожчання спостерігається й на овочево-фруктових прилавках. Причин для цього декілька – від закінчення періоду плодоношення сезонних продуктів до літньої посухи, що значно скоротила урожайність. Картопля виросла в ціні. Цибулька, морковка, все виросло на 5 гривень. Не знаю, яка причина. Ну, кажуть, що не такий урожай, як обично. Ну, лише що касається картоплі, кажуть, що жира дуже багато.
знищила продукції. Ну, а так будемо бачити. Може, ще впаде, ми надіємося на це. Так що, що вам говорити? Ми би раді, щоб було дешевше. Більше би попит був, а так будемо бачити. На фрукти ціни змінились, підвищилися ціни, підросли просто. Фрукти ті ж самі, а ціни пішли вверх дуже, на дуже велику різницю. Банани подорожали, нектарінка подорожала, яблучко, я думаю, не дешеве, 20-25 гривень досить дороге, правда, яблучко, коли у нас урожай такий яблучний. Ну, мандарина ще дорога, просто вона ще тільки починається, зато мандаринка ще дорога. Згідно з розрахунками Мінфіну, бакалія, порівняно з попереднім місяцем, здорожчала у середньому на 2%. Також спостерігається ріст цін на кисломолочну продукцію, консерви та цукор. Здешевшали сало та яйця. Цінова політика риби, птиці, свинини та яловичини залишилась незмінною. На м'ясо залишились ті, що були, і на рибу. Не мінялися ще цей рік. А взагалі, як... Іде тенденція, будуть зростати? Не знаємо, ще не знаємо. Ну кажуть, що так буде, піднімаються ціни. Підвищення цін на основні продукти харчування краяни відчувають. Особливо важко зібрати базовий продуктовий кошик пенсіонерам. Підвищились, але у мене свій город, так що я живу з свого городу, а ціни підвищились, особливо на хліб. Ну і на овочі теж. Підросли, набагато підросли. Ціни на базарі, звичайно, пенсії стоять на місці, зарплати є не у всіх, бо не всі працюють. Хотілося б, щоб менше перекупщиків було, тому що люди-пенсіонери не дуже виживають. Людина дивиться на всі за і проти, тому що ціни кусаються. І овочі дорогі, і картопля, і та все. Ціни ростуть, бо осінь прийшла. Не вистачає нам помідорів, огірків. Тоді піднімаються ціни. І засуха була велика, люди. Тому все от так. Мусимо виходити з того, що є. В НБУ загалом прогнозують зростання цін на продукти до кінця цього року. Кажуть, причини тому – зменшення високих урожаїв минулих років, тиск на бізнес в умовах дефіциту електроенергії та дефіциту кадрів, ефект від перегляду адміністративних тарифів і акцизних податків та негативний вплив літньої посухи на врожайність цього року. У Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області медалями та подяками нагородили двох співробітників Рахівського районного відділу поліції – Івана Глодяна та Федора Стана. Саме ці правоохоронці на початку вересня врятували малолітню дитину від агресивного батька та запобігли травмуванню інших цивільних громадян. У той день зловмисник погрожував підпалити будинок, в якому проживає кілька родин. Тоді один з поліцейських, 21-річний Федір Стан, вихопив газовий балон від чоловіка та відштовхав його на безпечну для інших людей відстань. Внаслідок цього правоохоронець отримав опіки рук та ніг. За професійне виконання обов'язків та проявлену сміливість поліцейські сектору реагування патрульної поліції отримали відомчі відзнаки від навчальника головного управління Нацполіції в Закарпатській області та керівника головного управління ДСНС в Закарпатській області. Продовжуємо випуск новин 18 вересня наступним повідомленням. Нова смертоносна бактеріологічна хвороба може вбити 39 мільйонів людей до 2050 року, прогнозують вчені з Інституту показників здоров'я Вашингтонського університету. Зазначається, що супербактерії стійкі до ліків, а все через зловживання людьми антибіотиками. Хуст на полотні – картини європейських та українських художників з зображеннями архітектурних пам'яток та природних надбань міста. У галереї триває збірна виставка митців, що пензлем зуміли увіковічнити красу першої столиці Закарпаття. Більше про унікальність робіт розкаже Габріела Іванчов. Художники Німеччини, Словаччини та України зуміли увіковічнити красу хуста на полотні. У місцевій картинній галереї триває збірна виставка європейських митців. Тут в основному в цьому залі робота реалістичного плану, декоративного плану. І тут художники із України, фактично з різних регіонів нашої держави. Тут і Ужгород, і Мукачево, і Харків, і Львів, і Київ, і Виноградово, і Хущина, і Ужгородщина. Ну і присутні, звичайно, іноземні художники – це Словаччина, Німеччина, Фінляндія.
Австрія і Кувейт. Роботи митці подарували галереї після міжнародних пленерів. Зараз стіни виставкової зали прикрашають пейзажі, зображення архітектурних пам'яток міста та абстрактні картини навколишніх сіл, що передають весь колорит місцевості. В Хусті проводилося 6 міжнародних пленерів, і результатом цих пленерів фактично є збір тих робіт, які ми поповнювали фонд. Саме найбільше у нас був останній пленер, на участь в якому взяли учасники з 15 країн. У роботах переважає реалістичний стиль. Митці зобразили місто таким, як бачать його своїм творчим поглядом. На даний момент в залах у нас зараз розміщено близько 50 робіт. Роботи, які представляють саме один зал, ми поділили, що представляють до Дня міста Хуст, де було зображено місто Хуст, околиці відповідно і різні такі локації цікаві, які цікавили художників. А тут в основному в цьому залі роботи реалістичного плану, роботи, як то кажуть, не лежали на полицях, як книжки, їх час від часу треба виставляти на виставку, щоб громада міста або гості, які приїжджають до нас, могли ознайомитися з роботами з експозиції. Переглянути Хуст на полотні всі охочі мають можливість протягом 2 місяців. Галерея працює щоденно, тому працівники запрошують містян та гостів Хуста помилуватися його красою, увіковічненою у картинах. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії для вас працювала Дарина Шафар. Гарного вам вечора та тільки хороших новин. Бережіть себе та своїх близьких. Вірте в нашу перемогу та наближаймо її разом. Миру всім, безпеки та добра. Бувайте!